Крим, Леся Українка та кримсько-татарська культура. Що тут може бути спільного? Сьогоднішня вранішня кава по-кримськи – це подорож через тексти, щоденники та малюнки Лесі Українки, яка понад 100 років тому досліджувала півострів і залишила свої спогади у спадок нам. Це вже не перша зустріч у форматі «Сабаха Веси». Цього разу їй присвячено кримському періоду Лесі Українки. Часу, коли письменниця жила серед кримських татар, замальовувала орнаменти, писала про іслам і пейзажі півострова. А ще тут пахне кавою на піску та пахлавою. Вона наділила такими епітетами цей прекрасний півострів, що ми досі ним користуємося. І я особливо люблю його богоданний. Богоданний, вона розуміла, що це унікальна земля. І прекрасно розуміла, що це земля не абстрактна, що це земля кримських татар. І вона так говорила: у татарському краю я затримаюся і таке подібне. Ми також знаємо про Крим завдяки творам Лесі Українки. Вона писала і поезію, і прозу, в якій вона описує те, що вона бачить. А бачить вона Крим як землю кримських татар. Ми представили серію ескізів візерунків кримсько-татарських. Швидше за все, вони були зроблені з вишивок, але не тільки. І це ескізи, які збереглися в родині Косичів. Є згадки, що вони ходили в експедиції, вони ходили до міст і селищ, де жили кримські татари. Вони це все вивчали, досліджували і, власне, робили ці замальовки. Уявіть, понад 100 років тому Леся Українка змальовує кримсько-татарські орнаменти, пише про іслам у своїх щоденниках, а сьогодні ці орнаменти оживають тут. Це дуже важливо для українців розуміти нашу історію, розуміти, Крим є український. Ми є єдиною такою спільнотою, хоча ми з різних народів, але ми є єдині, і це також простежується в творах Лесі Українки. Сьогоднішній збір, він символічний, бо ми збираємо на безпілотники Тарас-П для 2-го батальйону безпілотних систем «Щедрик». Це ті літачки, які збивають ворожі російські дрони. Я розумію, що багато хто відчуває, що такі постійні російські атаки, тому нам дуже важливо підсилювати Сили безпеки і оборони. Тому сьогодні ми говоримо про Крим і, як кажуть, збираємо для того, щоб захищати українське вільне небо. Виходжу звідси і не хочеться одразу повертатись в реальність, бо тут справжній Крим, таким, яким він був і яким точно ще буде. Куруш Кенджі.